Бадыр на сцене шоу «X-Factor». Сергію, розповідай, як справи вдома? Дуже всі заскучали друг за другом. Ну, в скором времени увидимся. І вторая часть сім'ї з Америки приїде, тому всі ждуть встречі друг з другом. Дуже соскучилися. Ти знаєш, я дуже пишаюся тим, що за всі ці тижні ти був справжнім чоловіком. І жодного разу ти не попросив про допомогу. Минулої суботи ти сказав, що витратив би винагороду свою в разі перемоги на реабілітацію свого синочка. Однак перемогти тобі не вдалося. Але я хочу сказати, що твої слова та сила батьківської любові не лишили байдужими багатьох людей. І від сьогодні Українська біржа благодійності розпочинає всеукраїнський збір коштів на лікування твого синочка. Кожен, хто може і хоче допомогти, зайдіть на сайт ubb.org.ua і допоможіть Дані. Вся інформація на сайті Української біржі благодійності. Ми разом здатні подарувати семирічному сину Сергія Гладира шанс піднятися з інвалідного візка. Сергію, я вірю, що все буде добре. А разом зі мною вірять тисячі людей, які хочуть допомогти Дані. Ти тепер не сам, пам'ятай про це. Дякую. А це був Сергій Гладир.